ефірі телеканалу ЮА Тернопіль програма «Тема дня». 17 липня, в останній сесійний день, перед літніми канікулами, парламент не встиг розглянути ініційований нардепом від «Слуги народу» Максимом Бужанським зміни до двох законів, які стосуються навчання державною мовою. Ці зміни скасовують перехід на українську мову для російськомовних класів середніх шкіл, який запланували з вересня цього року. Чи має загрозу новий законопроект для української мови, говоримо сьогодні. Гостею студії є Ольга Петришина, кандидатка філологічних наук, доцентка Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Вітаю вас. Дякую, вітаю. Перш ніж ми розпочнемо розмову, вчора тернополяни вийшли на акцію «Захисти мову». Вони виступили за те, щоб Верховна Рада не вносила змін до закону про освіту. Більше дивіться у сюжеті моєї колеги Діани Ярошенко. Виступаємо рішуче проти русифікації України і проти подібних законопроєктів українофобів і проросійських депутатів, таких як Бужанський. Тернополянин Володимир Гешта розповів, що дізнався про цю акцію в інтернеті. Каже, приєднався, бо колись в дитинстві навчався в Харкові, де багато людей говорять російською. Ну, завжди мене називали бандерівцем. Я завжди цього не соромився і говорив так. Я бандерівець, бо я звідти приїхав, а в нас завжди розмовляють на українській мові. І я її тому і відстоюю. Тернополянин Микола Федорій каже, перед тим, як прийти на акцію, ознайомився з законопроєктом номер 2362. По суті, вводиться друга державна мова, якою можуть вчитися національні меншини. Якщо їх багато, значить повинно бути багато державних мов. Проведення акції «Захисти мову» в Тернополі ініціювали представники Української Галицької партії, повідомив співорганізатор Олег Вітвіцький. Каже, так підтримали акцію «Руки геть від мови», яка відбулася сьогодні в Києві. То ми сьогодні вийшли тут як українці, які хочуть продемонструвати всьому українському загалу, всьому світу, що українці здатні оборонити свою мову. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик каже, Максим Бужанський ініціював цей законопроєкт ще 31 жовтня 2019 року. Дана акція, я вважаю, з однієї сторони є мобілізацією виборців для різних політичних партій, з однієї сторони для тих, які виступають за все українське, так, а з іншої сторони, на мою думку, можливо, даний депутат, він хотів, скажімо так, заручитися підтримкою перед місцевими виборами тих мешканців, можливо, тих окремих регіонів України, які, скажімо так, не поділяють думки щодо переходу з 1 вересня, в тому числі з російськомовних шкіл, на українську мову навчання повністю. А так відбувалася акція «Руки геть від мови» в Києві. Житель Заліщиків Любомир Кондуб розповів, що з Тернопільщини на цю акцію під Верховну Раду приїхало близько 60 осіб. Ми прийшли сьогодні сюди виявити своє незадоволення з позиції «Слуг народів» і показати свою громадянську позицію. Українська мова була, є і буде завжди українською. Вона залишиться мовою нації. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь прокоментував законопроєкт Максима Бужанського так. Цим законопроєктом пропонується внести зміни до кількох законів, в тому числі про освіту і про забезпечення функціонування української мови як державної. На думку комітету, так само, як і на думку Міністерства освіти і науки, такий законопроєкт, він є неприпустимим. Я схиляюся до такої ж самої думки, тому що вважаю, не можна зупиняти освітні реформи, які визнано за останні роки одним із найкращих. Депутат від фракції «Слуга народу» Максим Бужанський розповів, що згідно з чинним законодавством, російськомовні школи переходять на викладання українською з вересня цього року, а нацменшини – з 2023-го. Мова йдеться про те, що не може бути двох підходів. Підходи до одних та підходи до інших. Не може бути двох дат перехідів на навчання державною мовою. Тому я пропоную здійснити цей перехід на навчання державною мовою одночасно з вересня 2023 року.
Як законопроект 2362 може вплинути на роль української мови? Ми повинні розуміти, що українська мова – це, перш за все, не просто набір символів, набір знаків, набір якихось таких акустичних одиниць. Так? Тобто це не просто, що ми висловлюємо якісь свої бажання чи потреби, але це теж і ширші її функції. Перш за все, це націотворча, це функція акумулятивна. І ми повинні розуміти, що українська мова в державі виконує і роль консолідації всіх, хто мешкає, і навіть ті, хто не називають себе українськомовними мешканцями України, але все одно ми говоримо сьогодні про громадян України, так? І ми повинні розуміти, що єдність відбувається в першу чергу через мову. І тому оці питання, які сьогодні активно загострюють і намагаються спекулювати ними, викликають такий спротив, таку активну позицію людей, які усвідомлюють те, що йде зазіхання не тільки на, аби поряд з українською поставити ще якусь мову, але теж йдеться про те, щоб внести зміни докорінні і в мовне законодавство, і в законодавство про освіту. І, власне, в репортажі ми побачили уповноваженого з мовного питання Тараса Кременя, і він про це говорить, про те, що йдеться спроба перекроїти і мовне законодавство, і, власне, законодавство освітнє, і згорнути ті реформи в тому вигляді, в якому вони зараз активно в освітній сфері впроваджуються. Ми знаємо, що зараз освіта готова до того, щоб вчасно, тобто з 1 вересня 2020 року, перейти на навчання от, власне, цих дітей, що до 5 класу навчалися російською мовою, перейти на українську мову. Для цього підготовлено і матеріально-технічна база, це навчально-методичні розробки. Для цього підготовлені вчителі. Тобто освітній процес йде своїм ходом і адекватно може вступити в ту фазу, коли відповідно до закону, так і про освіту, ці діти, 5-11 клас, можуть навчатися повноцінно українською мовою в українській, звертаю вашу увагу, державі. Так, і вони теж здобувають освіту, безкоштовну освіту в Україні, а це означає, що вони, так як і інші 11-класники, закінчивши школу, будуть здавати зовнішні незалежні оцінювання. І це, можливо, навіть такий заздалегідь спланований якийсь крок, аби унеможливити їхні рівні шанси поряд з іншими 11-класниками мати доступ далі до вищої освіти або далі до професійної освіти. Тобто ці кроки мають дуже багато заперечень, крім того, що сам процес згортання – це є додаткові кошти. І, власне, йдеться про те, що аби міняти зараз коней на переправі, те, що називається, теж додаткові витрати, які виносять державі в умовах пандемії понад 50 мільйонів. Чи є доцільність в цьому? Теж питання. За даними Міністерства освіти і науки, в Україні функціонують 125 державних і 43 приватних російськомовних школи. От як впливає навчання мовами нацменшин на формування особистості українця і українки? Ми повинні розуміти, що взагалі мова – це, я повторюся, це не просто система, набір знаків. Це є те, що формує нас як особистості, те, що формує дітей як людей, як особистості, як громадян держави. Коли йдеться про те, як дитина опановує мову, так, рідну мову, перш за все, то ми говоримо про те, що в неї формується картина світу. А теж з тим пов'язують і інше термінопоняття – це мовна картина світу. Мовна картина світу в дитини складається рідною мовою. Вона ідентифікує поняття між собою. Ось світить сонце, це трава, це небо, це мама, це тато і так далі. Але якщо ми говоримо про те, що діти ці нацменшин теж, так, представники нацменшин, мешкають на території України, мешкають в Україні, ми повинні розуміти, що це теж йдеться про і національну, і мовну відповідальність теж тих людей, і дорослих батьків, і дітей, яких вони виховують, перед державою, в якій вони живуть. І коли ми говоримо про те, що приїздимо в іншу країну, або все через певні обставини українці теж виїжджають, чи до Польщі, знаємо цю хвилю міграції, яка почалася з 2014 року активно, і в інші країни, то традиційно
аби дитина краще адаптувалася до мовного середовища. І якщо батьки бачать майбутнє дитини і своє, так, цілої сім'ї в цій країні, вони намагаються дати їй освіту від дошкільної навіть ланки. Це не йдеться про початкову школу, а дошкільної ланки тою мовою, де проживають, власне, вони планують далі проживати. Я не кажу, що вони забувають рідну мову, так, вони вдома спілкуються і так далі, культивуються і недільні школи, і релігійні школи, де вони можуть вдосконалювати рідну мову, але з метою адекватної адаптації, здобуття подальшої освіти, далі професійного становлення, так, все це забезпечує знання мови тієї держави, в якій ти плануєш жити. І тому ми теж тут повинні розуміти, що знання державної мови, української мови, обов'язкове для всіх мешканців України. Якраз ми маємо коментарі жителів Тернополя, які виросли в російськомовному середовищі і переїхали в наше місто. Ми розпитали, чи важко їм було вивчити рідну мову і порозумітися з містянами. Спочатку було досить складно, тому що в Луганську у мене не було досвіду користування українською мовою. Тільки новини я слухала, вчила в школі українську мову як один з предметів. В школі я вчилась російською. Завжди мені подобалась українська мова, в мене були високі оцінки з цих предметів, з літератури, з мови. Коли сюди приїхала, я дуже хотіла навчитися і просто питала. Спочатку не виходило, люди говорили, що говори краще російською, але я розуміла, що якщо я не буду практикувати, я ніколи не почну говорити українською мовою. І так помалу виговорююся до сих пір. Скільки часу пішло на те, щоб вже порівняно краще володіти українською мовою? Півроку, рік. Краще в мене стало виходити, коли я почала думати українською. І коли я почала публічно виступати, там на тренінгах, давати інтерв'ю через свою громадську діяльність. В якому віці діти переїхали в Тернопіль і як їм давалося вивчення українською? Гліб було 3 роки, а Лука в нас тут родився. Глібу дуже важко перейти повністю на українську. Лукасі трошки легше, тому що він тут народився, але вдома ми все ж таки продовжуємо спілкуватися з російською. А от якби була можливість і в Тернополі була російськомовна школа, то чи хотіли б ви віддати дитину в цю школу? В жодному випадку. Я не хочу. Я розумію, що їм тяжко. Вони стикаються навіть там з певним булінгом в школі і в дворі. Але я їх підтримую, як можу. Все ж таки я намагаюся, щоб він гарно навчився і говорити, і користуватись, і читати, і писати українською. Тернопіль в 7 класі, коли вже була в 7 класі, до того я говорила лише російською мовою. І, в принципі, це моя рідна мова, на якій, ну, багато часу я думала, там, і якісь такі складні терміни в мене все рівно вони думаються російською мовою. В школі я була звільнена від вивчення української мови, тобто від вивчення і граматики, і літератури. Але я була присутня на уроках, і мені було цікаво, я читала в оригіналі, ну, тобто українською мовою, намагалася. І вже при поступленні в інститут, де лекції були українською і російською, тобто мені прийшлося писати, мені прийшлося і відповідати, і от таким чином, напевно, це прийшло достатньо не так, не в напрузі в якійсь, а в такій просто соціалізації, так скажемо. Як зараз ви спілкуєтеся вдома і взагалі в житті? Більше користуєтесь українською чи російською? Ну, в мене багато родини знаходиться поза межами України, ну, в далекому Казахстані. І, понятно, що по скайпу і листуємося ми російською мовою, і з родиною я говорю російською мовою, так. А в сім'ї, власне, ваш син, як ви наполягаєте, щоб він знав обидві мови чи українською говорив? Я не наполягаю, але рахую, що 2 граматики, 2 мови, плюс налаштування ще на якісь іноземні мови, тільки розвиває інтелект і зовсім його не псує. Історія нашого краю Галичина перебувала в складі різних держав. Але все ж таки зараз ми спілкуємося українською мовою, а не польською, до прикладу. На вашу думку, чому склалося так, що зараз на сході, півночі, півдні нашої країни люди більше спілкуються російською? Ми повинні розуміти ті історичні процеси, які відбувалися, і поділ, і суспільно-політичні протрубації, яких зазнала Україна. Так?
Я можу на продовження коментаря і зараз в розвитку цього вашого запитання скажу таке. Є в мене така колега в Краківському університеті в Кракові, Ялонському університеті, Марія Радькова. Вона проводить дослідження власне українськомовних дітей, які приїжджають з сім'ями жити в Україну. І порівнює фонетику, орфоепі, це така дослідження, проєкт на стику лінгвістики і логопедії. І от вона досліджує, тут проводила це на базі 37-го садочку, і там зіставляє. Так вона показала, що діти дуже легко адаптовуються до мовного середовища. Діти насправді не зазнають психологічного тиску, ніякого там дисонансу, якогось такого внутрішнього. І, власне, про це сказали в коментарях, щойно ми почули, так, респонденти. Так от, про що я хочу сказати. Йдеться про те, що в Україні польською мовою ми не говоримо чи румунською, чи угорською. Чому? Тому що, мабуть, більше національна свідомість і дуже добре розвинутий, менше урбанізована Західна Україна чи регіон, то, що ми називаємо Правобережжя, тим, що в селах зберігаються більше етнічні, національні традиції. Культуромовний аспект живить що? Перш за все, уснонародна творчість, так, коли ми співаємо, коли ми молимося рідною мовою, коли ми можемо жартувати рідною мовою, коли ми вітаємося, коли ми в побуті щоденно, у щоденних розмовах, невимушених таких, так, все-таки послуговуємося рідною мовою. Теж, якщо взяти до уваги лівобережну Україну, якщо говорити взагалі про той період, такий тяжкий тоталітарного суспільства і в радянський час, а ще навіть перед тим Російської імперії, то взагалі всі можливі, про це дуже гарно сказав Павло Юхимович Гриценко, в одному професор, який коментував один із аспектів, коли розглядалися в Конституційному суді, власне, мовне питання. Так от, він говорив про те, що в той час здобути якусь серйозну посаду, бути визнаним фахівцем, треба було бути партійним і російськомовним. І оця, власне, традиція, вона чомусь настільки сильно вкорінилася в нашому суспільстві, що тепер і діти цих людей, і внуки цих людей зрозуміло, що в побуті, у сім'ях розмовляють російською мовою. Але теж ми маємо радість, тому що ми маємо нове покоління українців, які навчаються українською мовою. Якщо навіть в сім'ях російськомовних, у мене є знайомі з Житомирщини, там, скажімо, Дніпро, Одещина, все одно багато дітей, які добре знають українською мовою. От зараз оцей момент, аби не відібрати оцю хорошу тенденцію, не зупинити її, щоб далі наступні молоді покоління навчались і послуговувалися українською мовою. Якраз про цю позитивну тенденцію, як ви сказали, кількість прихильників української мови як єдиної державної постійно зростає. За дослідженнями соціологічної групи «Рейтинг», у 2014 році 47% опитаних українців вважали, що державною має бути лише українська мова. У 2017-му ця кількість зросла до 61%, а у 2019-му – до 64%. У 2014 році 27% опитаних українців стверджували, що російська мова повинна бути державною. У 2017-му і 2019-му роках кількість прихильників цієї думки зменшилася до 15%. На вашу думку, от з чим пов'язані такі зміни? Закономірно, що це такі, знаєте, спекулювання політичні. Кон'юнктура та політична диктує нам якісь такі резонансні рішення і проєктує це все на суспільство, в першу чергу на мовне питання. На жаль, бо дійсно всі говорять про те, що сьогодні, коли ми говоримо про третю річницю суверенітету України, торкатися ще мовного питання і спекулювати ним, це, мабуть, має бути той стовп, мова, юриспруденція, де порушити їх, це означає знищити державу. І в цьому сенсі Юрій Хновський говорив, що так, українська державність української мови – це державність як така. І порушити або зробити якийсь крок в напрямку до зазіхання на мову – це означає здійснити злочин проти держави. Я погоджуюся з цим ствердженням, тому що закономірно, що
політичні загравання і політичні еліти, які зараз вийшли на, ну, якщо можемо називати їх елітами, так, політичні сили, які зараз керують, зрозуміло, що мають намір оце загравати, сподобатись, зайвий раз піймати хайп, те, що кажуть зараз молодь, зайвий раз якось заслужити любов, повагу, я не знаю, прислужитися, бо це є їхній так, вибір служити так, тим виборцям, які їх привели до влади. І це найлегше пообіцяти, от, от ми вам зробимо російську мову, бо вас, мовляв, утискають, чи вашим дітям не дозволяють спілкуватися мовою, якою спілкуватися їм зручно. Хоча, якщо взяти до уваги, чи це російська мова, в одному з своїх дописів звернула увагу на те, що це насправді в чистому вигляді далеко не російська мова, так, і класики б російської літератури, і так далі, вони би, напевно, що перевернулися, де вони там є, коли б почули, як розмовляють, наприклад, врешті мені шматок гарбуза і заверніть в пакет, я не знаю, чи це російська мова, так, ми говоримо про такий, навіть не суржик, а якийсь сурогат чого, української, російської, схоже, як говорять про англійську, іспанську, називають спенглиш, так само тут можна сказати, що це укрійська, українська і російська мішанина. Ну, тому відстоювати це щось, не знаю, чи дуже аж варто. І хочу сказати, що ці процеси відображаються в усіх сферах. Бо ми зараз зіткнулися освіту, але ми можемо їх проєктувати і на інші різні сфери. До речі, сьогодні спілкувалася зі своєю колегою, приятелькою Тамілою Демкурою. Вона перукар. Вона розповідає, як вона поспіль кілька років їздила у Львів на семінари перукарські, які проводили українською мовою. А останні роки, якраз які ви назвали, це у Львові, до речі, на хвилинку, їх проводили російською мовою і запрошували фахівців цього разу не з Європи, а з Росії. Так от, згортання цих процесів можна простежити або якось згасання, намагання стишити процес українськомовності як такої явища українськомовності. Навіть ми бачимо ці невеликі відсотки, але це ж хороша була тенденція в усіх сферах. Ну, я думаю, що ми не можемо цього допустити і через те бачимо ці протестні настрої в суспільстві. От ви вже згадали цей політичний аспект, так, коли піднімається питання мови. На вашу думку, чи таке загравання, як ви сказали, мовою, приведе до успіху політичні сили, які пропагують, щоб російська мова, все ж таки діти далі навчалися до 2023 року, чи вони не виправдують? Ну, як ми бачимо, статистичні дані, що більше українців вважають, що єдиною державною мовою має бути лише українська. Безумовно, це так. Бо, знаєте, Конституція України, 10 стаття, написала це дуже чітко, дуже конкретно. І я думаю, що не треба підміняти понять. І от ми маємо навіть закон оцей України про освіту, і мовні норми його були предметом перегляду ще в 2019 році. Ми пам'ятаємо той одіозний засідання Конституційного суду, де Вадим Новинський, екс-регіонал, намагався пояснити невідповідність якраз його Конституції України. І, власне, постанова Конституційного суду 10-р від 16 липня 2019 року дала чітку відповідь про те, що Конституція непорушна, стаття непорушна, єдиною державною мовою в Україні є все-таки українська. Ну, але теж повинні розуміти і те, що відповідальність, бо, знаєте, коли той відбувся перехід, такий безболісний, ми можемо говорити безкровний, так, без кровопролиття, як ми здобули суверенітет, як ми здобули незалежність, якось справді збагнула, що зміна цього статусу – це зміна назви. Так? Була УРСР, стала Україна. А це насправді зміна мала би бути свідомості. І над цим треба було законодавчо працювати одразу. Як на мій погляд, варто було одразу визначати державний статус і без вагань, без хитань, на тій хвилі національного піднесення робити оце утвердження національної мови, української мови, як єдиної національної, аби пришвидшити ці процеси і унеможливити всі ті наступні трагедії, болі, війну, яку ми сьогодні маємо.
З 16 січня цього року набули чинності норми статті 32 мовного закону. Вони, зокрема, передбачають, що вся реклама повинна бути українською мовою. Також збільшилась кількість українських, україномовних саме фільмів та серіалів і музики. На вашу думку, як це впливає на популяризацію української мови? Звичайно, це впливає тільки позитивно, тому що якщо раніше, коли були введені квоти, так, всі радіостанції чи там канали, особливо ті, які розраховані на російськомовний контент, були на сполох, а що ж ми будемо демонструвати, що ж ми будемо крутити, яку музику і так далі. Але ми бачимо, життя продовжується, ефіри тривають, музика знайшлася, продукт знайшовся. І, до речі, ми бачимо зараз багато гарного, якісного продукту. Ми бачимо фільми, які вартують увагу. Ми бачимо мультфільми, на які варто вести дітей. Так, колега моя нещодавно розповідала, Любов Царик, історію про те, як її внук ходив на Захара Беркута, вже тепер нового, і говорить, це навіть бабцю крутіше, ніж Спайдермен. І це добре, коли діти бачать таку тенденцію, що є українськомовний продукт, є фільм, є мультфільм, є музика, на ньому варто виховувати, це варто слухати і пропагувати. Тішуся з того, що є така зараз тенденція. Дуже радію, коли бачу, як студенти вмикають в своїх плеєрах і вуха собі ставлять навушники, так, і ти так відчуєш, що це все-таки українська пісня. Радію, коли вони використовують навіть в розмові вже сленгові елементи, але не російськомовні, а українськомовні. Радію, коли вони роблять мовні покручі і жартівливі якісь такі словечка, але з українськомовних компонентів. Тобто ці тенденції мене тішать. І знову ж таки засмучуюся, коли бачу, що є інші історії, як нещодавно їхала в таксі і водій попросив мене, знаєте, тут карна пісня, я вімкну «Ветка рябини» чи «Ветка сирені». Ну, тобто такі моменти засмучують. Але я думаю, що просвітницька місія і тих науковців, тих людей, політичних еліт, тих громадських діячів, просто свідомих українців, які розуміють, що так не може бути, все-таки, я думаю, вона переможе. Цей резонанс, він дасть розуміння керівникам теперішньої держави, що варто зупинитися. Дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Петришиною, кандидаткою філологічних наук, доценткою Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. До побачення. Дякую.